З нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту, ранок суботи у Хусті розпочався з розминки. Жителі та гості міста зібралися на стадіоні, аби з активностей розпочати суботу. Три, чотири, назад, раз, два, три, чотири, вперед. Опісля продовжили святкування урочистим нагородженням спортсменів, тренерів та вчителів фізичної культури та спорту Хуської міської територіальної громади. Цьогоріч чимало чемпіонів вибороли призові місця на змаганнях різних рівнів. Вихованці нашої школи, звичайно, незважаючи на такий важкий час, в цьому році мають певні успіхи. У нас є призерки всеукраїнських змагань, чемпіони області з різних видів спорту, вільна боротьба, гандбол. Футбол, молодша вікова група. Сьогодні зібралися всі як школи, діти з усієї ОТГ. Ми вирішили провести такий масовий захід. Футбол, позаяк, він самий популярний вид спорту. Волейбол, ну і, звичайно, задіяти, щоб піднімати якийсь рівень спорту в сім'ях. Спорт – це ще одна галузь, яку активно розвивають на теренах громади. Головною метою є виховати здорову націю, адже країні потрібна сильна молодь. Для дітей сьогодні проявити себе в нашій територіальній громаді – це важливо. До речі, це вже стає традицією. Це вже стає традицією не тільки на День фізичної культури і спорту, а взагалі. Я знаю, що тренера і наше ДЮСШ проводить дуже багато різних заходів спортивних, які стосуються наших дітей. Це різних видів спорту. І я більше, чим переконаний, що це треба. Що стосується міської ради, звичайно, міська рада приймає участь, допомагає і виділяємо на різні заходи кошти і на дітей в першу чергу. Допомагаємо і будемо допомагати, і будемо підтримувати наших юних спортсменів, як юних, так і дорослих. Звичайно, що це імідж нашої територіальної громади. Такі заходи вкрай потрібні українцям, навіть у період війни, кажуть у міській раді. Адже сьогодні тисячі хлопців та дівчат на фронті боронять країну. Це для того, аби держава і надалі розвивалася. У нашому місті це важливо, адже новий стадіон, реконструйований стадіон, є де проводити. Дуже хороша в нас спортивна школа, має багато досягнень. Ви бачили, вручали і чемпіони України, і гравці збірної України. Є чим похвалитися, є чим уважити тих людей, які займаються спортом. У місті Хуст єдина команда, яка грає у першій лізі, єдина команда Закарпатської області, яка грає у першій лізі. І дійсно, це футбол, гандбол, дійсно, Хуст славиться і волейболом, і зараз потроху підтягаємо теніс. Є багато видів спорту. Такі ранкові руханки та спортивні заходи стали вже доброю традицією міста. Опісля нагородження найкращих спортсменів та їх тренерів на учасників чекав футбольний турнір та веселі старти. Кожен з присутніх мав змогу спробувати себе у тому чи іншому виді спорту. Адже потрібно підтримувати міцність тіла, щоб зберегти міцність духу.